Глобальне прибирання для мешканців Миколаївщини вже стало традицією. Щороку навесні та восени тут прибирають береги. Так і цього року. Після того, як на Тилігульському лимані закінчився туристичний сезон, активна молодь та небайдужа громадськість взялася до роботи. Навіть вітер та дощ не стали перешкодою. Головна мета фестивалю, розповідає одна з його організаторів Тетяна Чичкалюк, – прищепити дітям любов до своєї природи. Ми знаходимося в Коблевській громаді. Колись Томас Кобле дав своє дуже потужне ім'я, а ми наповнюємо її енергією. Ми сьогодні виходимо на лиман, щоб почути цей вітер, цей наш український потужний вітер. Завдячуючи цьому потенціалу у нас піднімаються наші кайтери. А на висоті 120 метрів у нас скоро-скоро будуть наші вітряки, які забезпечать не тільки культурну спадщину, але й економічну безпеку. Саме головне, яку ми ставимо за мету як організатори, щоб діти разом з нами усвідомили цінність цієї території. Фестиваль «Тилігул Екофест» стартував на території села Українка, що входить до Коблівської громади. Тут зібралися учні та студенти зі всієї Миколаївської області. Гуртом приступили до прибирання, розподіливши зони роботи. Після цього підбили підсумки своєї праці. Про те, скільки вдалося зібрати сміття, розповідає Олена Марушевська, експерт зі зв'язків із громадськістю проєкту Євросоюзу з моніторингу Чорного моря. Діти були здивовані, що сміття справді багато. Так дивишся, наче все чисто і гарно. А коли починаєш прибирати, а особливо ми сьогодні заповнювали протоколи і зважували сміття, то виявилося, що справді на 100 метрах можна знайти 5 кілограмів пластику. А ви ж розумієте, пластик він легкий, це значить досить великі об'єми. 8 навчальних закладів. По-друге, вони ж всі розконцентрувалися по всьому лиману. Я думаю, десь кілограм 250, те, що я просто побачила. Ну і який же фестиваль без активних розваг? Руханки, караоке, козацькі забави та багато іншого чекало на учасників «Тилігул Екофест». До цього ж смачний обід з морепродуктами від устричної ферми. Після такого корисного відпочинку враження залишилися у всіх. Ми ежегодно участвуем в этом фестивале, то есть раньше он немножко имел другое название, выбирали мы в других локациях, но участвуем мы в субботниках регулярно. Я считаю, это в принципе ответственность каждого человека, то есть люди привыкли мусорить, но не привыкли после себя убирать. Но надо как-то с этим бороться, и решили мы бороться на собственном примере. Очень важно для животных, потому что они из-за этого умирают, из-за пластика, и загрязняется слишком море. Вы, ваша школа, представители, много мусора собрали? Да, довольно много. Чтобы чистее был наш лиман, потому что он очень грязный, если сказать честно. А скажи, много отдыхающих вообще на лимане? Каждые выходные, летом очень много машин, а так по будням не очень. Насколько важно помогать, вот, собственно, экологии и чистить ее? Вот сколько ты сегодня мусора собрала? Ну, мешка два. Ну, это много? Ну, для меня нормально. За те, що учасники не побоялися приїхати на це глобальне прибирання, вони отримали сертифікати. Але користі зроблено набагато більше для перлини Миколаївської та Одеської областей – Тилігульського лиману, каже Олег Деркач, директор регіонального ландшафтного парку «Тилігульський» на Миколаївщині. Ми робимо все, щоб наші береги були привабливі для тих, хто приїде до нас на Миколаївщину. І, звичайно, вже кінець курортного сезону, коли літо, здоровчий сезон завершився, ми те ж саме хочемо після себе залишити чисті береги. І навіть, напевно, символічно, що якраз наша подія відбувається тоді, коли проводиться всесвітня акція чистих берегів. Ми хочемо зменшити кількість цього сміття, особливо небезпечно на узбережжі, тому що воно потрапляє в Чорне море. Учні та студенти, котрі взяли участь у «Тилігул Екофесті», розповіли про те, що зараз модно турбуватися про екологію. Таке прагнення молоді розділяють і їхні наставники-педагоги. Наприклад, Зоя Курліна, завуч школи, каже, що до дітей в них змалку вчать дбайливо відноситися до екології. Ми ніколи не відмовляємося. В таких акціях ми завжди, наші учні, перші, беремо участь. Цей раз тут уже було більше шкіл Коблівської ОТГ. Ми привчаємо їх до того, щоб все було чисто, все було прибрано. І молодших на цьому вчимо. Екологічна освіта у нас поставлена, я думаю, що добре.
Подібні фестивалі та генеральні прибирання у Коблівській громаді поширені. Їх проводять часто, аби привертати увагу громадськості до екологічних проблем. Тим паче, коли в ОТГ є така чудова перлина, як Тилігульський лиман, а чисті узбережжя дорівнюють туристичній привабливості.